Вітаю! З вами програма «Воєнкор». Новини з фронту за тиждень. Дивіться далі. В боргу не залишимось. Яку б зброю російські загарбники не застосовували, наші воїни не змушують їх чекати на відповідь і завдають нищівних втрат противнику. Наш воєнкор Олег Дудка зібрав найяскравіші моменти знищення техніки та озброєння окупанта за тиждень. Тож приємного перегляду. Це російська БМП-3. Саме таку знищили наші воїни на одному з напрямків оборони країни. Після прямого влучання здетонував боєкомплект. Наші артилеристи знайшли та знищили склад з боєкомплектом та градами окупантів. Декілька пристрілочних пострілів і ціль вражена. Сюрприз із неба прилетів окупантам прямо в окоп. Працює 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Українська Херсонщина – останнє, що у своєму житті побачили псковські десантники. Понад півсотні окупантів знищено. Знайти, навестися, знищити. Чудовий алгоритм роботи наших артилеристів. Як результат – знищена техніка та особовий склад ворога. Не сховаєшся навіть в далекому тилу. Бійці ССО України знайшли та допомогли знищити ворожі гради, які обстрілювали Сєвєродонецьк. Солодких снів, окупанте. 47-й окремий батальйон показав, як бійці полюють на противника вночі. Українські воїни завдали нищівного удару по позиціям окупантів. Знищено особовий склад та техніку, серед якої САУ-2С3 «Акація» калібру 152 мм. На Східному фронті горить колона забезпечення росіян. Неможливо відірватися. Дали по зубах. Ворог продовжує спробу піти в наступ по всій лінії фронту. Проте наші воїни впевнено тримають оборону та дають гідну відповідь. Так, на Донецькому напрямку наша знімальна група потрапила під обстріл на одній із позицій ЗСУ. Чим крили і як відповідали, розкаже наш воєнкор Валерія Кротченко. Всіма силами рашисти намагаються вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Такі обстріли не вщухають вже протягом доби. Проте наші захисники дають і гідну відсіч ворогу. Ворог перегруповується, використовує стрілецьку зброю та міномети. Проте прорватися на цій ділянці фронту йому не вдасться. Наші піхотинці блокують намагання противника просунутись і зайняти нові рубежі, після чого вступають в роботу мобільні механізовані підрозділи. Що там відбувається? Ви знаєте. З 2014 року, вже 8 років у нас війна в Україні. Ну от, підараси вирішили нас покошмарити. З РПГ, з снайперки, з усього, що в них є. Зараз відбувається, даємо здачі їм, в общем-то. Крок за кроком повертають. На окремих ділянках фронту Збройні сили України не тільки тримають оборону, а йдуть вперед. Яка обстановка на Донеччині, розкаже наш воєнкор Олександр Соловій. Українські підрозділи потроху проходять вперед. Саме на цьому напрямку в Донецькій області було вже звільнено 3 населених пункти. Це починаючи з середини квітня і до цього часу. І на сьогоднішній день вже Збройні сили України просунулися від цих населених пунктів вперед в поле ще орієнтовно десь на 15-20 кілометрів. От і зараз, доки ми рухалися від артилеристів до наших передових позицій, ті вже встигли знищити якусь ворожу ціль. Крайнє, що було, це ми відпрацювали по 2 складам з боєприпасами, вірно, з технікою противника. Один повністю спалили і другий завдали максимальної йому шкоди. Второе попадання. Населений пункт, у який ми їдемо, нещодавно, як і ще 2 села поруч, був звільнений нашими військовими. Тепер тут наші передові позиції. Ми їдемо в село, яке ми звільнили. Ми його звільнили, зараз воно є сірою зоною, але воно займане нами. Під контролем Збройних сил. За останні 2 тижні з наших старих позицій, які ми тільки що приїжджали, ми продвинулися вперед приблизно на 12 кілометрів. Ворог не хоче миритися з тим, що втратив ці населені пункти. Постійно гатить сюди з артилерії, пробує наступати ворожа піхота разом з танками. Ці успіхи у цій війні, які має російська армія, диктуються насамперед чисельною перевагою в артилерії. Ворожа арта на фронті працює 24/7. А якби
Перевага противника в артилерії аж ніяк не означає того факту, що така його манера ведення війни лишається безкарною. Ми теж відповідаємо. Російське керівництво щодня гонить своїх солдатів вперед. Але будемо відверті, якщо в російській армії щось і виходить, то це зовсім не те, чого хочуть в Кремлі. Ворог переважає чисельно і має більше озброєння. Українська армія несе серйозні втрати, але втрати ворога значно вищі. Саме тому росіяни так і не змогли досягти жодних стратегічних цілей, які були поставлені від початку повномасштабного вторгнення. Боги війни роблять свою роботу і на Запорізькому напрямку. Українські артилеристи не дають ворогу й голови підняти. Вправна і прицільна робота наших воїнів не дає ворогу шансів продовжити наступ. Як відпрацьовують ворожі цілі наші військові, дивіться далі у сюжеті. На Запорізькому напрямку точаться запеклі бої. Українські воїни знищують окупантів і не дають їм жодного шансу підготувати наступ. Вирішальну роль у цьому відіграє далекобійна артилерія. Командири вище стоячі дають нам цілі, скидають координати, вичисляють безпілотниками, ми безпосередньо з хлопцями виїжджаємо на вогневу, наводимося, урожаєм. Артилерійська гаубиця МСТА-Б, зброя якою вправно користуються наші армійці. 152-й калібр та ефективна дальність ураження у майже 25 кілометрів дають змогу артилеристам знищувати техніку та живу силу ворога. Отримавши координати, я ввожу їх в планшет і обчислюю довороти і прицели для гармати, на яку висоту підняти гармату і в якому напрямку її зорієнтувати, для того, щоб гармата попала в ціль. Дуже задоволені пацанами, коли попадаємо. Все дуже швидко робимо, всі пацани молодці, всі допомагають один одному постійно. Українські артилеристи зводять на нівець спроби противника організувати наступ і завдають йому величезних втрат. Гуманітарна місія. Міста та селища, що знаходяться на лінії фронту, майже весь час перебувають під обстрілами. Наші військові, окрім того, що боронять ці території та гідно відповідають ворогу, ще й проводять плідну гуманітарну роботу. Як і чим допомагають, кого рятують, дивіться далі у сюжеті. Фронтові селища по всьому регіону бойових дій обстрілюються постійно, нещадно і з використанням просто всієї номенклатури боєприпасів. Проте, як тільки буквально на декілька хвилин обстріли вщухають, місцеві і поліція, і представники влади, і армія намагаються евакуйовувати місцевих жителів. Щодня двоє місцевих поліцейських, Василь та Рустам, розвозять у фронтові селища гуманітарну допомогу. Місцеві прозвали цей екіпаж «білими янголами». Вони евакуюють місцевих мешканців, роздають їжу та воду, надають невідкладну допомогу. Допомагаємо людям, гуманітарку, розвозимо там, може кому посилку передати ще. При цьому фіксуємо, стараємось фіксувати розбиті дома, пошкоджені. Та стараємось виявляти факти мародерства. Василь запевняє, що допомагати місцевим він звик, і це його громадянський обов'язок. А зараз захищати себе, захищати людей, то це прописано в законі про національну поліцію. Війна без правил. Росія використовує заборонені Женевською конвенцією фосфорні боєприпаси з перших тижнів повномасштабного вторгнення в Україну. Більше про використання цієї смертоносної зброї та його наслідки в нашому наступному сюжеті. За час повномасштабної війни Росія не раз порушувала правила ведення бойових дій та використовувала заборонені боєприпаси, зокрема фосфорні. Отруйний білий фосфор можуть містити авіабомби, артилерійські снаряди, ракети, міни і навіть ручні гранати. Нещодавно такими боєприпасами ворог обстріляв позиції наших військових поблизу Мар'їнки. В основному це були гради, повітряні розриви. Він, якщо це день, то це як сніг падає, а вночі це просто величезний салют, який падає на землю. Окупанти б'ють ними по мирних селах, по об'єктах інфраструктури, житлових будинках та навіть колонах з біженцями. Фосфор у боєприпасах самозапальний, спалахує від контакту із киснем, тому загасити його складно. Одихання парів шкодить легеням, а на тілі ця речовина продовжує горіти після вибуху. Його саме таке противне, те, що він не гасне. Його треба закидати землею досить достатньо, щоб він хоча б не розповсюджувався. І слава Богу, що ні на кого з бійців не потрапив фосфор, що це дуже сильні хімічні опіки.
Додаткові протоколи 1977 року до Женевської конвенції забороняють застосування такого виду озброєння. Таким чином, РФ продовжує грубо порушувати закони та звичаї війни, маючи на меті знищити якомога більше мирних українців. Це все на сьогодні. Разом до перемоги. Слава Україні!